Олег Ляшко, Радикальна партія. Мене взагалі дивує реакція головуючої в парламенті Ірини Геращенко, коли мій шановний колега Віктор Галасюк виходить на цю високу парламентську трибуну, інформує українських громадян про те, що ми боремось за підвищення зарплати, за подолання бідності, щоб не було потреби українським сім'ям отримувати соціальні послуги, головуюча нас критикує за це. А які ми маємо парламенти розглядати тут, парламент, який ми маємо розглядати закони? Хіба не ті, які чекають люди? Хіба не ті закони, які дадуть можливість подолати бідність? Тому я просив би не вчити нас уму-разуму. Ми самі знаємо, що нам робить. І ми знаємо нашу місію, нашу програму команди Радикальної партії. Це подолання бідності, це створення робочих місць для українців, це підтримка національного виробника, це захист нашої рідної країни. Он діти стоять отам зверху, Зніжина, з Бородянки. Попитайте, є у їхніх батьків робота? І скільки вони заробляють на тій роботі? Прирекли людей на бідність, виплачують копійчані зарплати, потім сажають народ на голку соціальних послуг, на голку субсидій, на голку дотацій і житлово-комунальних субвенцій. Не треба нам ваші наркоманські дози субсидій і дотацій. Дайте людям нормальну роботу, гідну зарплату і підтримуйте національного виробника. Саме тому фракція Радикальної партії запропонувала антикризовий план дій, спрямований на підтримку і розвиток національного виробництва. Ви ходите, побираєтесь по всьому світу за кредитами, принижуючи українську націю. В обмін на ці кредити ви піднімаєте пенсійний вік, ви продаєте землю, ви вносите сюди іноземців наглядачами над Україною. А знаєте, що треба робити? Треба не кредити побиратися, а треба заробляти. А для того, щоб заробляти, треба змінити грошово-кредитну політику Національного банку, дати національному виробнику дешеві, довгі кредитні ресурси і створювати умови українцям для роботи. Що робить уряд? Беруть на себе зобов'язання вивозити ліс-кругляк. Себе б вивезли в необробленому вигляді чи в обробленому, байдуже. А ліс-кругляк не трогайте. До речі, хочу поінформувати, сьогодні Всесвітній день лісів. І наше завдання, щоб в Україні був і ліс, і земля, і вода, і корова, і люди, і все живе, що було в Україні. А ви хочете Україну перетворити на колонію, де селяни будуть без роботи, де всі люди сидітимуть на ваших послугах і дотаціях, замість того, щоб нормально заробляти. Тому я вимагаю, наша команда вимагає радикальної зміни економічної політики. Ми маємо бути державою самодостатньою. Ми повинні змінити економічну і грошово-кредитну політику, дати дешеві кредитні ресурси і можливість продавати свою продукцію. Президент Порошенко має лобіювати по закордонах не конфети Рошен, не продавати Турбоатом і українську землю, а має лобіювати по закордонах інтереси національного виробника, щоб кожен, наголошую, хто працює в Україні, міг продати свою продукцію. З цією метою ми пробили в парламенті прийняття закону про державне експортно-імпортне агентство, щоб кожен національний виробник, який хоче вийти із своєї продукції за кордон, щоб він отримав підтримку держави, щоб більше валюти прийшло в Україну, щоб більше було робочих місць в Україні, щоб більша зарплата була в українців, щоб більші можливості були в українських селян і фермерів, щоб більші пенсії були в українських пенсіонерів і щоб мирне небо було над нашою головою. Отакою має бути політика. А ви натомість що хочете? Ви хочете розколоти країну, ви хочете продати землю, ви хочете обезземелити наших рідних українських селян і хочете, щоб Україна все життя ходила з просянутою рукою, як жебрачка, як побирачка. Ви можете тут виступати, ви можете нам відключати мікрофон, ви можете нас позбавляти слова, але ви не вирвете в нас українське серце, ви не вирвете в нас любов до України, ви не вирвете
вирвете наше прагнення боротьби за український народ, за українську долю. Українська доля в наших руках, а не в руках іноземців. Українська доля у тому, щоб українські люди мали роботу і зарплату, щоб наші діти, які стоять на тому балконі, закінчивши школу, мали можливість вивчитися в вузі і отримати роботу, а не поїхати по закордонах, горшки за європейцями вивозити і не бачити рідної сім'ї і рідних батьків. Тому я вимагаю від вас, компрадорської влади, влади компрадорів, обкрадачів України і влади, яка прирікає Україну на бідність. Не стійте поперед нас, бо знесемо і підемо далі. На вимогу колег від фракції